Я страшенно рада тебе бачити в ефірі. Я думала, коли йшла, ну, що ми будемо знімати, я думала, що цікаво, що ми це робимо під час війни з якоюсь періодичністю. І що потім, наприклад, твоїм дітям буде цікаво через багато років це дивитись, і тобі з ними це дивитись. Ну, що ти думав тоді, що ти думаєш зараз? Як ти взагалі? Привіт. По-перше, неймовірно радий бачити, і коли і навіть їхав сюди, згадував то наше перше інтерв'ю під час війни, коли ми з Малина на перекладних добирались, транспорта нема, і що і як це має бути, як я відпрошувався на цей ефір, як ми туди потрапили. І з тих пір, здається, пройшла вічність насправді. Тоді було дуже страшно, зараз ніби все ок. Тому що ми вже зараз розуміємо насправді, що ми робимо, ми реально розуміємо, з ким ми воюємо, ми розуміємо, які сили і засоби нам для цього потрібні, і навіть якщо в них нема, то хоча б є розуміння, і це набагато простіше. Уже відпрацьовано дуже багато речей, ми насправді, я і моя команда займаємося такими дуже потрібними і хорошими речами, власне, рятуємо поранених. І мені, як це буде видаватися не трешово, але на цю секунду комфортно робити те, що я роблю. Ти тоді, коли я тебе питала, зробив вибір такий, ти з позиції заступника мера пішов на фронт. Так. І тоді ти казав, що це єдине, що має сенс для тебе в цей момент. Як ти зараз на це дивишся? Ні на йоту не змінилось моє ставлення до цього. Я більш ніж упевнений, що навіть з огляду на цих 2 роки, якби мені треба було прийняти рішення, я б його прийняв точно так само. Більше того, десь у нас була дискусія з півроку тому з одним із моїх колег, коли обговорювалось питання закону про мобілізацію, демобілізацію, і от скажуть там умовно, що ви відслужили 18 місяців, забирайтесь до дідчої мами або підписуйте контракт, і я би підписав контракт, не задумуючись. Тому що, по-перше, війна ще вона триває доволі, активна фаза війни триває і буде довго тривати ще. І я вважаю, що люди, в яких вже є навички, компетенції, знання, власне, про цю війну і що там треба робити, це чи не найцінніший ресурс в порівнянні з багатьма іншими. І люди, які вміють і знають, як воювати, повинні максимально до цього бути залучені. Тому я не жалкую, що я зробив цей вибір тоді. Можливо, мені жалко насправді, що цей вибір не прийшов до мене в 2015 році, коли я пройшов комісію військкоматі. Воєнком каже, а куди тебе відправляти? Я кажу, ну так куди, на війну кудись відправляти? Ну побудь вдома, я прийму рішення, куди тебе відправити. Поки він приймав рішення, я зламав ногу, а потім почалися реформи, скорочення лікарень, відсутність фінансування, і я 4 місяці в гіпсі, а потім я кілька років у війні за лікарню, і про лікарню, і про реформи. І в мене мобілізація тоді в 2015 році відійшла на 3-й план. Ти сказала слово «реформи». До того, як підемо до реформ, ще хотіла таке спитати. Чому тебе навчила військова медицина? Чим вона відрізняється від цивільної або не відрізняється в підходах? І що б ти хотів, щоб було схрещене, перехрещене? Я би розбив це на 2 частини, бо військова медицина – це, по-перше, специфіка вражень, це, власне, про клінічні рішення, це мінно-вибухова травма, це вогнепальні поранення. Вони принципово відрізняються від тих поранень, які, і від тих травм, якими ми працювали в цивільному житті. Це високоенергетичні, завжди забруднені, з великим масивом травмованих тканин, які не видно в перший етап. І принципи роботи з цими пораненнями зовсім інакші, і особливість в тому, що робота з цим пораненням починається практично з поля бою. І якщо працюють всі етапи, у пацієнта є шанс на життя і здоров'я. Якщо якийсь етап провалюється або не спрацьовує, пацієнт, поранений може загинути,
або в нього буде ризики інвалідності і складних ускладнень. І тут уже не тільки про клінічні рішення, а й про управлінські, які стосуються всіх етапів, і ми повинні аналізувати, що і як відбувається на кожному етапі, бо, власне, вплив на кожному етапі евакуації і лікування – це якраз той найбільший шанс, який ми можемо подарувати нашому воїну. І тут, якщо про клінічне мислення навколо вогнепальних поранень і кульових поранень, і мінно-вибухової травми – це не складно, тому що лікар, який працював у цивільній медицині, йому достатньо трошечки почитати, поспілкуватися з колегами, пройти якесь навчання онлайн чи почитати літературу. І практично кожен лікар розбереться, що робити з вогнепальною раною. То, власне, про управлінські рішення, які треба інтегрувати в великі збройні сили і їх інтегрувати аж до кожного бойового медика на позиціях, бо важливі всі етапи – це складний виклик, який… Ну, з яким Збройні Сили справляються, але хочеться завжди краще. Угу. Чи є щось таке, що ти навчився робити, щоб ти, якщо б завтра йшов в лікарню, запозичив би? Так. Це тріаж. Це сортування. Насправді, кожна на сьогоднішній день лікарня, особливо лікарня, яка розташована в великому місті, або поруч з якоюсь транспортною розв'язкою, або лікарня в локації, де може бути чи техногенна, чи природня велика катастрофа, вона повинна навчитися працювати з важким пораненим. І тут мова йде не тільки і не стільки про emergency, як швидку, а тут мова йде про ті відділення екстрених невідкладних станів, які постворювали в лікарнях, і які, як правило, не дуже працюють. Про що я кажу? Завтра будь-хто зайдіть в це відділення і подивіться, де у вас є протишокова, чи вона є насправді протишокова у вас в лікарні, де вона розташована. І якщо в лікарні протишокова розташована на 6-му поверсі в кінці коридору, то можете бути впевнені, що ця лікарня не готова врятувати від слова взагалі нікого. Якщо це на приймальному відділенні, відділенні екстрених невідкладних станів, протишокова розташована другі двері від входу, ну, після рецепції, умовно, ці двері постійно відкриті, і там є як мінімум один стіл, і навколо нього купа обладнання, яке включене, яке заряджене, яке стоїть на своїх місцях, і розхідники, ліки, інструменти стоять на своїх місцях, вони готові, стерильні, в одну секунду почати працювати. І якщо в лікарні є умовний протокол відпрацьований, що якщо поступає важкий пацієнт, швидка повідомляє, і до цієї протишокової збіглися одномоментно, як мінімум, анестезіолог, анестезист, хірург, помічник хірурга, операційна сестра, це вже 5 чоловік, і хтось шостий стоїть в дверях і готовий там когось покликати швиденько, то ця лікарня готова врятувати всіх. Мене завжди питають, чому я іноді на стабілізаційний пункт пускаю добровольчі батальйони. Тому що це цивільні люди, які приїжджають з цивільних лікарень, і мені дуже велико, що ці люди побачать, як працює протишокова, вернуться до себе в лікарню і скажуть своєму менеджменту, давайте зробимо так. Бо вони насправді бачать, наскільки важливо оця локація і як вона працює. І друге, що я навчився і би вчив інших, це, звичайно, сортування. Це прийняття таких рішень, за допомогою яких можна врятувати більше. Ми з Павлом Ходом тільки що вели невелику дискусію на предмет прийняття етичних рішень, наприклад, як зняти зі стола важчого для того, щоб покласти легшого і його врятувати, а важчого неможливо врятувати. Цього також треба вчитися. І, як тобі мені доводиться приймати такі рішення? Ну, слава Богу, не часто. Не часто. Ти сказав про Павла Худа. Ми з тобою знаходимося на школі лідерства в ментальному здоров'ї. Що це для тебе? Бо хтось, хто нас дивиться, знає тебе, знає мене, я був на школах, а хтось дивиться і не розуміє, про що це. Про що це для тебе? Чого ти у свій вільний час приперся, можна сказати, на школу, хоча міг би, не знаю, піти кудись в інше місце? Це важливо. І я для себе, наприклад, виокремив кілька речей, про які тут, мабуть, говорили менше, але які треба також розвивати. Бо я розумію, що ми живемо в період такої максимальної кризи, яка тільки могла бути в будь-якій країні. Це екзистенційна криза, яка визначає існування країни як такої і
і вона стосується і персонально людей, які живуть в цій країні. І ми живемо в стані там стресу, багато людей переселених, у багатьох людей в сім'ях люди служать. Це серйозні виклики, і з ними треба працювати, і рівень психічних розладів, я розумію, що в цій країні росте. Але я чому тут? Тому що я вважаю, що не тільки потрібно працювати з людьми на загал, які мають ці розлади, але і середовище повинно працювати з людьми, які оточують людей групи ризику. Про що я хочу сказати? Ну, нас зараз на слуху слово «ухилянт». Так? Я думаю, що всі знають, як воно пишеться, всі всюди бачили, і в стрічці новин, і іноді в центральних новинах, і в у цих ваших фейсбуках пролітає. Да, ухилянт. Літає. Це про що насправді? Це про те, що хтось із людей настільки психічно розбалансований і настільки боїться загинути або себе втратити, що вони приймають рішення, які, в яких немає уже суспільного, в яких немає нічого державного. Люди рятують себе і ясно, що до цього з ними ніхто не працював ніяк. Друга історія, наприклад, про родини бійців, які зараз розташовані на позиціях. Як працювати з цими бійцями, а з ними також сімейний лікар може і повинен працювати, я вважаю. Як працювати з цими родинами, щоб вони не спонукали свого воїна, навченого, вмілого, втікти звідти правдами, неправдами, а щоб він продовжував захищати цю країну. Це, ну, це ті речі, про які треба сьогодні також говорити, бо насправді ми живемо в період, коли йде активна війна, і вона ще буде дуже довго тривати. Так, звичайно, треба працювати з людьми, які повернулися з війни. Так, треба працювати з людьми, які переселені, в яких є високий ризик там психічних розладів і порушень. Але речі, які стосуються ментального здоров'я, вони архіважливі для всіх середовищ. І ті середовища, про які я проговорив, їх треба також не забувати. Я приїхав сюди, тому що щодня до мене з позиції привозять бійців. Я бачу їхній психічний стан. Я бачу ті виклики, які стоять перед ними. Так люди переживають. Так є ситуації. І тут треба бути свідомим, що настільки важкі позиції, настільки важкі бойові дії, що люди на позиціях моляться, щоб їх легко поранило. Тому що вони на якийсь час випадуть з того середовища. І оцих людей також треба на всіх етапах підтримувати. І дуже багато означає підтримка не тільки в середовищі команди тої, з якою він воює, його підрозділу, не тільки робота військових психологів, а це робота всіх друзів, знайомих, родин, до яких він, попавши в госпіталь, зателефонує, які йому також повинні дати якусь певну підтримку і меседж, щоб ця людина зрозуміла, я все правильно роблю, мною мої рідні пишаються, вони знають, для чого я тут, і він якомога швидше хотів повернутися до виконання своїх обов'язків. Я коли з тобою розмовляю, ти весь час такий страшенно веселий. І прям я не бачу жодних ознак, щоб ти був якийсь задепресований чи там щось. Я знаю, що ти, ну, прям ок. Як тобі це вдається? Чому так? Ну, здавалося б, да, там війна, стабпункт, ти десь далеко від всього, але кожен раз я з тобою розмовляю, хотілося б частіше, але доволі регулярно. І ти ок. Не курю, не п'ю, і ні трава, ні кольоса, нічого, чесно. Ну, мабуть, це лежить в площині все-таки своїх відчуттів. І я насправді розумію, що я роблю те, що маю робити. Ну, для чоловіка це, мабуть, архіважливо. Коли ти бачиш свою ефективність, а моя ефективність в цій історії, вона дуже швидкі дає результати. Ну, от нам привезли там за добу там 50 поранених, і ми справились з ними. У нас нема втрат. Хлопці відчули себе краще. Ми зробили правильно всі дії. Ми провели правильне сортування і правильну евакуацію. І я лягаю спати з оцим відчуттям успіху сьогодні.
мене нема далеких невиконуваних перспектив. У мене є успіх сьогодні тої справи, яку я роблю. І мені комфортно, тому що я, ну, от у мене є кожен день оця історія успіху, вона мені дуже подобається. Я не тільки там керівник тої локації, де я перебуваю, я ще й працюю там лікарем. Тобто я маю можливість зробити щось руками. У мене це зазвичай все вдається, це прості рішення і прості речі, але воно мене також радує, бо я розумію, що я поміг комусь із бійців. Комусь із бійців, якомога краще зберегти здоров'я, повернутися там після війни до своєї родини, якомога швидше повернутися в свій підрозділ, якщо він має можливість виздоровити і повернутися якомога швидше до своїх побратимів і далі продовжити виконання бойових. І я в цій історії міряю свою ефективність. Так, мені ок, тому що я от в цю секунду ефективним, я лягаю спати ефективною людиною, і завтра я встаю в тому місці, мені навіть йти нікуди не треба, з сусідньої кімнати перейти, почистити зуби, і я вже от, все, я на тому місці знаходжусь, де я максимально ефективним. Ну, чесно, це мене насправді мотивує, і мені легко розуміти, що я роблю. І от тому позитив. Я ще, якщо можна, 2 секунди розкажу. Колись в мене був такий кейс, ще працюючи дитячим травматологом, я був в групі спеціалістів профоглядів. Токсична історія, і я вдячний Альоні Терещенко, що цю історію всю перемістили в лікарні, в поліклініки, і воно стало якось більш-менш нормально. Але я про інше. Це ти кілька днів на тиждень йшов з лікарні в школу, тобі зганяли там під клас там 100-150 дітей, ти мусив їх передивитися, без батьків, іноді без медсестри. Це катастрофа така, це психологічна катастрофа, а профіт нульовий, тому що ти писав там в карточки щось, а воно нікуди далі не йшло. І от це вмирало, там, ти міг виявити тяжку патологію, і якщо ти сам не приїдеш в школу за шкірку, то ти не візьмеш і не знайдеш її батьків, нічого не відбудеться. І, звичайно, ну, трешова історія, і ти це мусиш займати, бо це твої посадові обов'язки. І я з одним лікарем, вона каже, я це ненавиджу. А я кажу, а я навчився це любити. Вона каже, як це можна любити? Я кажу, дивись, Галю, ну, оскільки ти змушений це робити в межах своїх посадових обов'язків, ти або навчишся це любити і шукати в цьому якісь можливості, або ти живеш все життя в стресі, що ти це ненавидиш, і все. Мабуть, не тільки можливості, але і ще сенси якісь. Так, так, сенси, звичайно. Ти можеш бути і в цій історії максимально ефективним. Я шукав на той момент, коли ти дійсно знаходив кричущу, ну, важкий сколіоз. І ти розумів, що ця дитина до тебе майже не потрапить. Ти йшов у поліклініку, шукав дільничного лікаря. Дільничний лікар зв'язувався з її батьками. І в частині випадків ці батьки до тебе потрапляли, ти дообстежував, призначав лікування, і ти, о, супер. Хоч КПД оцей 1%, але ти все зробив для того, щоб він відбувся, оцей 1%. Вчора міністр наполягав на тому, щоб всі якось вчились відпочивати. Він прям, ну, говорив про те, що треба відпочивати і керівникам, і лікарям, коли він виступав в нас на школі. І він там говорив про читання, і що важливо читати, і що він теж думав, що він не зможе читати, але зміг і себе якось змусив. Я знаю, що ти читаєш. Що б ти порадив? Що ти читав такого під час війни? За останній час, що я прочитав, остання книжка, я її відклав, вже віддаю. Рустем Халіл «Часу немає». От, власне, про час. Там є речі про цілі, які людина може собі поставити і чомусь зробити їх або не зробити. Хороша глибинна книжка молодого українського автора. Я всім рекомендую. Рустем Халіл «Часу немає». Читати дійсно потрібно. Читати потрібно і спеціалізовану літературу, і вникати в те, що робиш, і вчитися кращих практик. Ми цікавимося, що відбувається в інших людей, шукаємо, як воно могло би відбуватися за натовськими стандартами. Чому я взяв лапки? Вони не можуть бути в нас реалізовані за яких обставин, зовсім інша інтенсивність і вид війни. І тому сьогодні йде серйозна дискусія, а як ці речі адаптувати і зробити кращими з огляду на нашу реальність. Але дійсно потрібно і відпочивати, і якимось чином для себе робити якісь рефлексії. Я намагаюся це в себе на стабілізаційному пункті зробити. Це графік чергування хірургів, анестезіологів. Тобто люди знають, що в них є час на роботу, і це їхня зона відповідальності, але є точно час на відпочинок. Хоча були періоди, коли б йшло велике поступлення, 200 плюс в добу, і тоді я жартував, що я ж кліпаю очима, значить відпочиваю.
Як ти пояснюєш дітям те, що відбувається? Бо в тебе двоє дітей, один старший, один ще доволі маленький, як на мене. Як ти пояснюєш старшому, як ти пояснюєш маленькому? Старшому я нічого не пояснюю, він це розуміє. Більше того, він працює лікарем в відділенні з психічними розладами військовослужбовців. І він цю історію бачить з іншого боку, вона також доволі непроста. Доволі багато викликів як у нього, як лікаря, і у тих військовослужбовців, з якими він працює. З молодшим, ну, я йому даю відповіді на ці запитання, які він мене питає. А що він тебе питає? Майже нічого. Угу. Майже нічого. Я думаю, що сучасна молодь, вона бере якусь інформацію звідкись, але ми пробували з ним говорити так предметно, я пояснював, що я роблю. Він каже, тато, я все знаю. І тут йому 15, скажімо так, пояснити більше, ніж він хоче отримати, це, мабуть, складно. Повертаючись до реформи, про яку ти декілька разів сказав, ти дуже підтримував реформи, підтримував Уляну Супрун, багато зробив для того, щоб реформа відбулася зі своєї позиції. І що зараз? Які в тебе очікування, сподівання, спостереження, рефлексії? Що відбувається з цим процесом зараз? Чого б хотілося? Я почну з того, що я дивлюся всі твої ефіри з Наталією Гусак. Це важливо не тільки для того, щоб там почути вас, а для мене це важливим індикатором, що там процес не зупиняється, що він триває і що це ті реально круті і класні справи, які мали початок і мали продовження якесь. Так, можна говорити про якісь деталі, нюанси. Вони завжди були, є і будуть. І тих кілька викликів, які у нас були уже з початку реформ, це, наприклад, ковід і війна, це серйозні виклики для будь-якої галузі, в тому числі для галузі охорони здоров'я. Але мені дуже важливо почути, що ці процеси відбуваються, і щось перебудовується, хтось навчається, кількість пакетів зросла. І я розумію, що це більш диференційовані підходи, і це дуже круто, що ці речі фінансуються і відбуваються. І це для мене, ну, архіважливо. Була думка, і десь вона кудись втікла під час того, що я говорив, але про реформи, насправді, я ж думаю щодня і того, що стосується медичного забезпечення Збройних сил. І швидше всього, ми живемо в той період, коли і там потрібні якісь певні зміни, і всі лікувальні заклади, які працюють для надання допомоги власне військовослужбовцям, там треба також якесь певне перезавантаження. Я знаю, що над цим зараз працює кілька команд, і я думаю, що я вірю, що в недалекому часі ми будемо мати кардинальні зміни, які будуть тільки йти на покращення роботи, на ефективне використання існуючих ресурсів, бо їх ніколи не буде багато, їх завжди мало. Тому ти зараз, так, коли це говориш, я прямо думаю про те, що ти ж займався політикою. Спробую інакше тебе спитати, щоб ти зупинився займатися політикою зі мною. Ми дуже давно один одного знаємо. Чи тобі не здається, що для нас була б краща, якщо ти можеш про це говорити, якщо ні, то скажи, що ти не можеш про це говорити, що для нас була б краща історія, як, наприклад, у ізраїльтян, де нема військової медицини і цивільної медицини, а є тільки різні госпіталі, які можуть приймати ту чи іншу патологію, і вони це роблять там відповідно до маршруту. Бо для мене це виглядає дуже розщепленою, дивною системою. Тобто, ну, мені б здавалося, що було б краще, щоб це все було в одинакових якихось умовах, в єдиному медичному просторі, або я не знаю, як це сказати. Є в цьому певна раціональна річ, тому що ми живемо в період великої повномасштабної війни, і де в наданні допомоги задіяні всі ланки, не тільки військової медицини, а, повірте, військовими займаються в багатьох цивільних лікарнях. Але я думаю, що до цієї моделі ізраїльтяни також прийшли не з першого дня їхньої 70-річної війни. І також це ситуація, яка була
у них напрацьовувалась десятиліттями, і вони також шукали оптимальну модель. І я більш ніж упевнений, що навіть з огляду на загострення їхнього конфлікту, цей, що виник у жовтні минулого року, у них також буде якийсь певний перегляд, тому що в контексті цієї агресії виклики у них збільшились. Як має відбутися в Україні, якщо вернутися до слова реформи, то я вважаю, що, наприклад, реформа децентралізації охорони здоров'я – це самі успішні реформи, які у нас почали відбуватися, вони, звичайно, не закінчились. І я думаю, що якась реформа медичного забезпечення Збройних сил, вона повинна відбутися. Інша справа, що стосується цивільної медицини. Бо йде мова про те, а чи цивільні лікарні мали би працювати з цими пораненими і як це має відбуватися. Вчора, до речі, міністр сказав мені важливу справу, що вони готові, наприклад, частину медиків, які працюють в цивільній медицині, віддати військовим, щоб вони, а, працювали там, і, б, ну, люди, щоб отримали якісь свіжі навички і повернулися в ці лікарні і знали, що робити. Але запиту такого від військових, реального запиту, поки що немає. Можливо, треба над цим працювати. Про політику, бо ти займався політикою. І скажи, будь ласка, що б ти робив наразі по-іншому? Як це взагалі змінило, ну, як війна змінила твої погляди на всі ці політичні процеси і на те, як робиться політика, як робиться на рівні громади якась політика, наприклад? Бо децентралізація, громада – це ж все, ну, політика. Є з цього приводу дві рефлексії. Перше, я цим не буду займатися більше. А друге, ну, я би розділив насправді політику на рівні громади і політику в державі, як в органі, яка також реалізує якусь політичний напрямок. На рівні громад, ще раз скажу, що реформа децентралізації, вона була революційною і дуже потрібною. І це один із важливих факторів, який дозволив нам не зникнути в перші дні війни. Кожна громада намагалась якимось чином воювати. І не тільки намагалась, вона й досі це робить. В кожній громаді, цього системно ніхто не бачить, але в кожній громаді є програми підтримки військових частин тих чи інших. Тобто громада свою частину бюджету віддає тим чи іншим бойовим підрозділам, де служать їхні рідні і близькі, де ця частина зареєстрована, і якісь громади просто купують дрони і комусь їх передають, якісь громади купують техніку і передають військовим. Тобто кожна громада зараз, це не універсальна модель, нема універсальної моделі. Кожен по-своєму підходить до цього, але це згуртовує громаду і показує їхню відповідальність перед військовими. От, наприклад, наша Коломийська громада кожного року закладає 100 мільйонів на допомогу різним військовим підрозділам. Це бюджетні гроші, які комунікуються з громадою, які приймаються на сесії, є спеціальні програми підтримки, і наші військові підрозділи, які мають якусь дотичність до Коломиї, отримують підтримку у вигляді будівництва, ремонт, закупівель різних, в тому числі і дронів, витратних матеріалів і засобів для проведення війни. І це кожну частину додатково піднімає їхню спроможність, і, ну, і це дуже велико. Я пам'ятаю цей початок війни, коли я був заступником міського голови тиждень, і ці люди по різних селах, з різних вулиць телефонують до тебе, бо вони тебе знають, і ти як політик маєш їм сказати, що робити. Олег Володимирович, що нам робити? Я кажу, а що можете? Можна насипати пішок міський? Насипаєте. Пройшло 3 дні. Олег, що ми далі можемо робити? Я кажу, що ви зробили? Насипали пішок. Висипайте. Ну, це складний виклик був перших днів війни, коли ніхто не знав, що робити. Тому це про локальну політику. Вона на місцевому рівні, вона існує, вона реально підтримує людей. Там же є програми підтримки сімей загиблих, сімей переселенців, сімей тих, які служать. От, наприклад, у нас є в Коломийській громаді є програма підтримки, якщо ти мобілізуєшся сьогодні, тобі з бюджету громади йде певна сума, щоб ти пішов купив собі рюкзак, умовно кажучи, або купив якусь форму кращу, ніж тобі видадуть ЗСУ. Це непоганий бюджет, спочатку було 15 тисяч, зараз, здається, 50. Ну, людина, вона вже не буде оголошувати збір, зберіть мені на берце, бо я, людина візьме ці гроші в громаді, піде в найближчий мілітарний магазин і купить собі найкраще, що він хоче, і він буде відчувати, о,
окей, мене підтримала громада, я розумію, я мотивований в цій історії. Якщо говорити про глобальну політику, особливість українців така, що вона, яка б вона не була, вона ніколи нікому не подобається. Ніколи нікому не подобається. Я насправді не знаю, яка вона мала бути на сьогоднішній день. Єдине, що я точно розумію, що ми значно просідаємо по пропаганді. А оскільки пропаганда – це також політичне рішення, тому у нас погана, надзвичайно погана комунікація, яка стосується, власне, мобілізації, демобілізації і цих процесів, які повинні реально підтримувати як тих, хто воює, так і тих, хто має завтра піти воювати. Про приватний бізнес медичний. Що наразі відбувається? Бо активна, така дуже активна частина медичної громади повідкривала різного розміру приватний бізнес, там починаючи від маленьких частних практик на одного лікаря і там невеличких практик і великих лікарень. Це все доволі добре працює, на мій погляд, доволі добре працює. Також для за державний бюджет разом з НСЗУ і так далі. Але останнім часом я бачу якісь страхи від приватного сектору, що з нами буде, як це буде. Я не розумію навіть, звідки все це береться і про що ці страхи. І що ти взагалі думаєш про приватний медичний бізнес в Україні? Різного розміру, різний. Конкуренція – це завжди ок. Конкуренція – це завжди про те, щоб збільшити якість і зменшити ціну. І що, на мою думку, дала медична реформа, початок медичної реформи, це власне в медичному середовищі з'явився ринок. Ясно, що частину його невелику зайняли приватники, цей сегмент постійно збільшується, але це насправді, ми можемо сміло говорити зараз, що це і про конкуренцію, яка говорить про якість і про ціну. Це дуже добре. Але приватний ринок я би розбив на таких дві великі частинки. Той приватний ринок, який має якусь взаємодію з державою у вигляді контракту з Національною службою здоров'я, і не має. Так от, про першу частинку їм дуже складно. Вони тверезі відповідальні люди, і вони розуміють, що в період складної економічної кризи, в якій живе наша країна, і війни, завжди існують ризики, що про них забудуть, їх перестануть фінансувати. І більше того, вони навіть чомусь впевнені, що з ними навіть про це не прокомунікують. От наступний закон про державний бюджет вийде, в якому скажуть, що все, повертаємося, фінансуємо тільки комунальні підприємства або державні підприємства, де приватники, чому, і вони в цих ризиках існують щодня, і вони переживають за це реально. І на превеликий жаль, я не бачу такої ефективної комунікації, щоб з ними говорили, що і як треба робити, щоб цього не відбулося або буде рухатися. Тепер про приватний бізнес, який медичний, який не має контрактів з НСЗУ. У мене рефлексія одна. Щоразу, як я приїжджаю в Коломию, я бачу плюс один-два якихось медичних кабінету. Тобто в них здається мені все більш-менш ок. У нас є коментарі і питання від глядачів, що не може нарадувати, бо це ж робочий день, всі нас дивляться в робочий день. Таня, що вони це роблять? Дуже добре. Ольга Юдіна тобі пише: всім мирного дня і безпеки. Пишаюся, що маю за честь бути знайомою з паном Олегом. Сил, здоров'я, талану. Спасибі за все, що ви робите. Дякую. І Лев Воронін тобі пише: доброго дня, Олег. Ви знаходитесь у постійній емоційній напрузі, втома не тільки фізична, а й емоціональна. Як ви справляєтесь зі стресом? Як ви розслабляєтесь? Я не напрягаюся. Я наздогін цьому питанню. До речі, добре, але ти вже частково на нього відповідав раніше в цьому ефірі. Задам тобі таке питання. А що взагалі для тебе наразі стрес? Бо мало бути стресом, да? Ні, не стрес. А що стрес? Етичне рішення? Можна там це багато пунктів сюди поставити. Я знаходжуся все одно в зоні бойових дій і іноді прилітає. Угу. Це страшно. Стрес чи ні? Звичайно, страшно. Угу. Так, ти переживаєш за своє життя і здоров'я. Ти переживаєш за ту команду, яка в тебе є. Ти переживаєш за техніку, яка в тебе є. Ти переживаєш, що якщо тобі раптово прийдеться
зняти точку, ну, вона може бути умовно знищена, вона може бути під значним обстрілом. Ти переживаєш, що ти не можеш вчасно повідомити всі евакуаційні бригади, і сюди поранено, тяжко привезуть, а ти не, тут не буде нікого, або ти не зможеш надати допомогу. Такі ризики існують. Вони завжди живеш, ти в цьому середовищі. І це, коли йдуть обстріли, ну, раніше було страшніше, наприклад, була інша локація, це Бахмут, там це було взагалі дорого багато. Зараз це не так, насправді не так часто, але ти розумієш, ти живеш, існуєш в тій локації, яка, ну, в будь-який момент, умовно кажучи. Це страшно. Страшно стрес, коли є втрата. Коли на столі помирає воїн, це трапляється, є травми несумісні з життям, ми за життя кожного воїна боремося. Були випадки, коли ти проводив серцево-легеневу реанімацію, закінчилась кров, ти ліг на кушетку, з тебе злили там 500 мл крові, ти заклеїли руку і пішов далі проводити серцево-легеневу реанімацію. Ну, бувають випадки, що він залишився живим і поїхав далі, а бувають випадки, що він помер. І кожна втрата – це стрес для всієї команди. Ну, коли ти з цим воїном працюєш, ти завжди маєш надію, що він буде жити. І це не просто. Я бачу, навіть команда все ходить і хвоста опускає. Ну, але, слава Богу, за весь період нашої роботи це, насправді, там, статистика дуже мінімальна. Вона набагато краща, ніж в будь-якому лікувальному закладі цивільному, який я знаю, не знаю, ну, але наша статистика не в порівнянні. Що перестало мати значення? Те, що непокоїло раніше, а наразі, та, вообще, не розумію, як це могло мати значення. Матеріальні цінності. Ну, чесно. Ну, гроші, як вони виглядають, я забув, як вони... Ну, є електронні на телефоні, там вистачає в магазині купити щось треба, і хлопцям розкинути на донати, на якісь потреби. Ну, слава Богу. А там, чи вони накопичуються, чи вони є там, чи нема. Це річ взагалі стала дуже несуттєвою. Речі якісь, ну, як виглядати, є класно, зранку чиста футболка, і файно, і все, одягнув, пішов. Що стало ще несуттєвим? Я навіть задумувався над цим. Ну, набагато менше стало для мене соцмереж. Сам дуже мало туди пишу. Був у мене спочатку якийсь певний щоденник, який я навіть вів там з хештегом «Записки лікаря на війні», але мене там з різних причин перестало це цікавити, я дуже мало в Фейсбуці. Можу так щось подивитися, можу залізти, звичайно, в якусь історію і там навалити багато всього. Це рідко буває. Воно стосується, власне, надання допомоги медичної, тобто військовим. І коли є речі, які там, ну, принципові, то я можу зайти і навалити. А так, це для мене стало чомусь не дуже актуальним. Я не знаю, чому воно для мене знецінилось, але, чесно, мене там майже нема. Що набуло значення і що втратило значення про людей, про відносини? Для мене втратилось багато людей, які виїхали за кордон, а могли б не виїжджати. Я не знаю, що вони там роблять. Це, ну, я здогадуюсь, що вони шукали тільки привід і там залишитися. Особливо, коли це стосується чоловіків. Тому що в мене є яскраві приклади військових, які жили і працювали за кордоном. І в перші дні війни вони все покинули. Контракти, роботу, там, сім'ї, які там в когось були. Все покинули, приїхали і воюють поруч зі мною, деякі навіть загинули. От цих людей я, ну, я пишаюся знайомством з такими людьми, їх в мене є кілька знайомих навколо мене, і це дуже круті люди. А ті, які або не повернулися, ну, були за кордоном, не повернулися, або свідомо виїхали, особливо ті, які втікають всіма правдами і неправдами, вони для мене, ну, загинули. Це реальність. І, ну, я спочатку трохи переживав за це, бо я таких десь вважав друзями, такими близькими, а потім зрозумів, ну, Олег, ну, вони ж ні за тебе, ні за твою справу, ні за твою країну вони не переживають.
чому ти маєш за них переживати, і я їх для себе стер. Це таке. А чи щось набуло такого великого значення про людей? То хоч про що ти раніше, наприклад, ну, якось не помічав цього, а наразі ти це помічаєш? Чи є щось таке, бо може і нема? Кілька людей в моєму оточенні не тільки системно допомагають, а роблять це якось дуже правильно. От є людина, яка там раз на місяць дзвонить, каже: Олег, оце, давай тобі. Ну, тобто вони не, ну, є помічники, які привозять до тебе там бус чогось. Ми вам привезли медицину. Давайте сфотографіруємося. А там потрібних речей нуль. І тобі вигружають цей бус, і ти думаєш, приплили, що з цим робити? Ну, і ти розумієш, що вони це роблять не для того, щоб допомогти, а для того, щоб для картинки, для звіту, для піару, для, не знаю, для чого вони це роблять. А є люди, які там, що тобі предметно саме зараз потрібно, і вони це так питають, що ти скажеш їм зірочку з неба або хвіст дракона, і він тебе завтра буде. І це, ну, реально, ти раніше цих людей так особо не знав, а тут цінність цих людей зростає в рази, бо ти розумієш, що вони хочуть зробити і готові все. Братерство військове. Я зрозумів, що це насправді існує, коли в тебе є справжня команда про одне. Ти от, там, де я зараз працюю, нам навіть говорити не потрібно. У нас є тяжкий хворий. Це відбувається майже в тишині, якісь тільки невеличкі команди по медицині, по ліках, або давай я тебе заміню, або то-то. І це може бути критичний, капець, який критичний хворий, а коло нього відбулося там 20 слів. І ми його врятували. І так буває. Це тоді, коли команда, ти отут знаєш, що в тебе відбудеться по замовчуванню. Це дуже велико. І, ну, це також про братерство, бо коли ти 24/7 з цими людьми отам, то ти, ну, розумієш, що від них можна чекати так, і це, ну, це зовсім про інше. Ти дуже класний спікер. Я вчора сиділа, дивилась на, ну, на школі на різних спікерів і думаю, ось наступного разу попрошу Олега зробити презентацію велику. Про що вона буде? Про що ти наразі вважаєш важливим говорити до людей, до медичних керівників, наприклад, до керівників медичних установ, до лікарів, до молодих лікарів, не знаю, до кого. Про що і до кого ти наразі вважаєш важливим? Звичайно, давай це так буде стосуватися тої цільової аудиторії, з якою ми будемо працювати, і можна вибрати практично для обоє тематику, але про що можна було поговорити, користуючись наявністю цієї камери і тебе, і твого каналу. І це про те, що треба говорити, мабуть, постійно. Не рахуйте це словом «залякую». Ми існуємо на початку війни. Зараз ця точка, всі скажуть: так, ну як же, в когось 11 років, в когось 2 роки там, і 2 місяці. Ми зараз в точці на початку війни. Вона насправді настільки довга і важка, що вона практично буде фізично стосуватися майже кожної людини. Так от, що ця кожна людина повинна зробити? Вона повинна зараз сісти і подумати, а як я в цій війні можу бути ефективним? Власне, у війні. Практично кожен. Армія – це великий, такий великий господарський механізм. Там є, я не знаю, скільки спеціальностей, ну, набагато більше, ніж на будь-якому, навіть самому великому підприємстві. Тому що армія – це і постачання, і логістика, і закупівлі, і будівництва, і ремонти різноманітної техніки, і високі технології, і копання траншей, і стрільба з різного виду зброї, і медична допомога, і евакуація. І я, мабуть, ще не перерахував, мабуть, 20 позицій різних, які існують в армії, і кожна людина може бути в ці речі корисна. Я, власне, про армію. Про війну. Я не буду стосуватися там громадського сектора допомоги, економічного, культурного і ще якогось іншого фронту. Я про те взагалі нічого говорити не буду. Я про власну війну, бо вона насправді буде стосуватися практично кожного з родини, або чоловік, або жінка, або чоловік і жінка, або батько і син в цій війні будуть задіяні. І чим швидше людина зрозуміє, а як вона в цій війні може бути ефективною, яка спеціальність буде потрібною,
як на цю спеціальність потрапити до мобілізації, як навчитись стати кимось так, щоб бойовий підрозділ хотів тебе сказати, ну, Вася, нам ти дуже треба не для того, щоб там копати траншею, а для того, щоб сісти отут в штабі і перемогти якоюсь технологією. І є насправді от уже 2 роки часу, щоб кожна твереза людина усвідомила. Так, я був свого часу неправий, бо я йшов в військкомат за автоматом, і я готовий був дійти до окопа. Ну, чесно, в мене така була на той момент мотивація, що я... це було неправильне рішення, бо я можу в іншому місці бути більш ефективніший. І зірки, і люди, які були навколо мене, так мене скерували, що ні, Олег, от туди, там ти будеш краще. Але пройшло 2 роки, і кожна твереза людина може себе знайти там. От я про це би говорив практично з усіма середовищами, і в тому числі з медиками. Бо кожен медик також повинен розуміти, що його роль у війні може бути ефективно використана. Насправді, якщо говорити чесно, медиків зараз в армії дуже бракує. Дуже бракує. Частина тих людей, які мобілізувалися після 24 лютого 2022 року, вони вже пішли з армії. Хто з пораненням, хто з захворюванням, хто за сімейними обставинами, хто просто стомився. А їхні місця особо не зайняли ніхто. А це медичні служби батальйонів, медичні служби бригад, це медичні роти, в госпіталях незавантаженість є медичним персоналом. Тому насправді на війні потрібно медиків ще доволі багато. І кожна людина може зараз собі пошукати, а де я можу бути ефективним. Друге, про що я би пробував говорити, але мені цю тему треба також з кимось прокомунікувати і для себе розширити, а що робити з тими, хто зараз намагається якимось чином втікти? Це також реальність, про яку треба говорити, і вона повинна заходити комплексно з усіх ящичків і з усіх каналів комунікації, тому що людина, яка хоче відкосити від армії, оточує величезне середовище, це ближнє коло, це рідні, близькі, друзі, робота. І на сьогоднішній день чомусь така комунікація виникає, що оці всі кола цю людину підтримують. Хоча ці кола повинні були б усвідомлювати, що вони якимось чином цю людину повинні спонукати до служби в армії, а не підтримувати і допомагати йому від цієї армії якимось чином відпетляти. От про це я би пробував говорити на якісь різні аудиторії, мабуть, отак. Я ще комусь пробував розказувати в грудні місяці на конференції, яку організовував фонд «Повернись живим», про медичну розвитку планування, про те, як, власне, працює стоп-пункт. У мене є така... Якщо повернутися до ментального здоров'я, чого не вистачає в цьому полі? Розмов про що? Або, от, наприклад, ти би побачив якась там, не знаю, конференція про щось, і ти би побачив в програмі якісь ключові речі і сказав, так, я туди їду, я хочу про це. Чого і для кого бракує наразі в ментальному здоров'ї? В дискусіях, в якихось, може, освітніх штуках, ось що бракує? Ти керівник стабпункту, воно ж має там значення, як для команди, так і для там цивільних місцевих людей, там для цивільних в лікарні, де що тобі не вистачає? Служба військових психологів на сьогоднішній день в бригадах доволі розвинута. У нас є великі служби військових психологів, там працюють мотивовані люди, це класні, круті люди, які вміють працювати з бійцями, вміють працювати з особовим складом, причому вміють працювати з різних позицій, як попередня підготовка новоприбулих в підрозділи, тобто тих людей, які тільки сьогодні мобілізовані, завтра прибули в підрозділи, з ними працюють військові психологи для того, щоб визначити їхню готовність до служби, їхнє призначення у війську. Тому і так само вони працюють з бійцями, яких там вивели з позиції, в яких є якісь схильності або починаються якісь психічні розлади. Ці військові психологи з ними непогано працюють. У всякому випадку, в тій бригаді, в якій я служу, ця служба досить непогано налаштована, і вони справляються з задачами. Ясно, що є бригади різні,
є спеціалісти різні, і я думаю, що власне військових психологів треба багато вчити, тому що ментальне здоров'я військовослужбовців на сьогоднішній день, на мою думку, набагато важливіше, ніж ментальне здоров'я всіх цивільних разом взятих. Людина, яка тримає зброю, повинна тримати її впевнено в сторону ворога. І то, як вона її тримає, наскільки вона ефективно нею користується, це про ментальне здоров'я його, його підрозділу, його командира. І з цим треба, я думаю, багато працювати. Але тут багато складових. Тут ж не тільки питання, власне, робота медичних психологів, військових психологів, які працюють в підрозділах. Це якісне навчання сержантського складу, безпосередньо командирів. Це якісні, це знання людей, що вони, якісь у них визначені терміни служби. Це таке дуже велике комплексне рішення. Тепер про ментальне здоров'я. Те, що я, наприклад, я побачив зараз і за останні кілька днів, я зрозумів насправді, що, мабуть, історія з ментальним здоров'ям не зовсім достатньо комунікується навіть на медичний загал. Я вчора почув статистику в доповіді міністра, і я завжди, коли чую якісь негативні дані, я не намагаюся знецінити тих людей, які потрапили в розряд негативних даних. Я завжди запитаю, чому так сталося? Чому там тих кілька червоних позицій, які найменше пройшли навчання, а чому вони пройшли найменше навчання? Назвати їх всіх там злочинцями? Можливо, інституції, які мали би цю історію прокомунікувати і пояснити, для чого це потрібно, десь не справились зі своїми обов'язками. Якщо повернутися до приватників, то я вам гарантую, що частина із них монопрактики, які зараз зациклені там, я знаю, наприклад, лікаря ФОПа з монопрактики, в якої нема відпустки, бо вона одна і вона шукає лікаря, який її може замінити, щоб вона хоча б 10 днів відпочила. Відповідальна людина, вона працює багато, вона про це навіть не знає. Тобто її інформаційна бульбашка до цього не дійшла. Департаменти охорони здоров'я, приватну практику взагалі не бачать. Вони вважають досі насправді, що це ті, з ким не потрібно вести діалог і роботу. І тому ментальне здоров'я важливе, але тоді, коли тут чесно відбуваються всі речі, які цього стосуються. Що би я, куди би я попросився на навчання, це дійсно то навчання, яке стосується роботи з медичними працівниками. Як мені іноді дати зворотній зв'язок або допомогти тим, хто навколо мене. Хоча, якщо чесно, я аж такого вигорання медичних працівників, які зі мною працюють, я не бачу. Люди мають можливість там, у нас, наприклад, є підрозділи, де є невеликі ротації. Там два дні працює, два дні відпочиває. Два дні працює, два дні відпочиває. Є достатньо часу відпочити. Є в більшості підрозділів працює система відпусток, і люди, коли у них відпустка, можуть спокійно поїхати додому, вирішити свої справи. Хлопці їздять на відпочинок за кордон, і це дуже добре. Деякі їздять відпочивати за кордон, ті, які ніколи за кордон не їздили. Тому в тому середовищі, в якому я працюю, я аж таких ознак яскравого вигорання не бачу. Ще думаю, як тебе спитати. Так, спитаю. Доволі воно може бути странно, але все ж таки я тебе щось таке питала і на початку, і спитаю наразі. Що ти нового зрозумів про смерть під час війни за ці 2 роки? Я пам'ятаю 22-й рік, це був чийсь допис, але він мене доволі вразив. Герої вмирають. Оцей героїзм, що герої не вмирають, і оця мантра, вона насправді не працює. Для мене було такою важкою втратою. Я пам'ятаю день медичного працівника, 22-й рік, перший там день медичного працівника, коли повномасштабна війна. Мені, міський голова, мій товариш телефонує привітати з Днем медика, а у мене тут зараз в руках помирає наш коломиянин Микола, якого привезли з позиції з тяжким пораненням голови, грудної клітки. І він мене, мене там кілька дзвінків роздається, я не беру телефон після того, як він вже помер, ми вже прийняли всі рішення.
Я піднімаю, кажу, що Богдан Тихів. А він не теж не медика, а в мене зовсім інша історія. Складно завжди, коли помирають друзі, знайомі. Я кожен візит в Коломию, я ніколи раніше на центр не ходив. Ну, тільки коли похорон когось із твоїх таких рідних, близьких, знайомих. Зараз кожен візит в Коломию, я приходжу туди на цвинтар і підходжу до могил, і кожного разу там збільшується кількість могил на 5-6, але кожного разу там я бачу свіже обличчя на портреті. Ну, із тих, яких мені там близькі, знайомі, когось я лікував, хтось був друзів, десь у нас були справи якісь спільні разом. Тобто я цих людей знаю, і це, ну, реально боляче. Це такі дуже близькі люди для тебе. І ти розумієш, що вони загинули в тяжких обставинах. І, ну, це для мене от смерть про це. Що таке для тебе наразі кохання під час війни? Складне запитання. Залишимо для цього окремий ефір. Я тобі страшенно дякую за цю розмову. Ми були в ефірі одну годину. Всім дякуємо, хто нас дивився. Дякуємо.